Привіт, вільні люди! Дуже давно мріяла сплести собі отакий чокер саме такого кольору, саме з такими камінчиками, і нарешті моя мрія здійснилася. Зараз поділюся з вами цим майстер-класом. Чокер вийшов дуже м'якенький, отакі намистинки мені дуже подобаються на зав'язочках. Зав'язочки я хотіла саме такі. Він нагадує етнічну якусь прикрасу і пасує під любий одяг, можна таким подвійним його зробити, якщо у вас є бажання, можете сплести його вдвічі товстим, товстішим. Зав'язочки можете робити любі, які вам подобаються, просто я хотіла саме отакі. Ниточки я брала Altin Bazak, це є бавовна, не знаю, як це правильно прочитати, Perla S, але ви побачили. Ниточка дуже м'ягенька, дуже м'якусічка, просто працювати з нею одне задоволення, товстенька. Так, у мене 2 човника, на кожен з яких я намотала по 6,5 метрів нитки. Цього виявилося, до речі, недостатньо. Починаю з того, що плету звичайне кільце в 20 подвійних вузлів. Далі я буду плести комбіновані кільця, які будуть складатися з 2 половинок по 10 вузлів в кожній. Але спочатку я приміряю, чи достатня в мене ширина кільця, щоб туди проліз отакий мій камінчик. Розумію, що все добре, просто ідеально. Я, до речі, ще не знаю тут, як я буду саме розшивати, але приблизно мені важливо розуміти, яка ширина кільця. Так, плетем комбіноване кільце. 1 половинку із 10 вузлів. Проплету перше комбіноване кільце разом з вами. І зауважу, що якщо ви все ж таки новачок у цій техніці, будь ласка, пройдіть у плейлист з безкоштовними уроками. Вам буде легше тоді зрозуміти оці всі майстер-класи. Так, друга половинка плететься без перевороту вузла, тому починаємо її плести навпаки із зворотного вузла. Ось він. Зворотний. Підтягуємо і прямий. Перший подвійний вузлик готовий. Тепер знов зворотний і прямий. Таким чином проплетаю 10 вузлів і закриваю кільце. Все. Перше комбіноване кільце готово. Таким чином я плету ланцюжок довжиною 22 см. Ви можете плести такі, як ви хочете, такою довжиною, як вам потрібно. Ну, я буду робити отак. Так, останнє комбіноване кільце ми мусимо сплести трошки інакше. Нам потрібно, щоб у цьому місці вийшла ниточка, щоб наша робота з вами повернулася. Тому ми плетемо 15 подвійних вузлів до цього місця і потім ще 5 іншим човником. До речі, ви можете змінити човники місцями, якщо ви розумієте, що на якомусь з них лишилося більше нитки. Так, проплетаємо 15 вузлів подвійних. Є. Тепер відкладаємо човник і плетемо 5 подвійних вузлів. Так само починаємо плести із зворотного вузла, тому що комбіновані кільця ми плетемо в цій частині без перевороту. Все ж таки показується для новачків. Я розумію, що якщо ви в цій техніці вже щось тямите, то вам оця частинка не потрібна. Але новачки часто дивляться ці майстер-класи, тому все ж таки для них показую.
ще 2 вузлика. І останній подвійний вузлик. Є. Перераховую. 1, 2, 3, 4, 5. Є 5 вузлів. Можу закривати кільце. І подивіться, де в нас вийшла ниточка. Бачите? Плетіння повертається. Тепер, щоб плетіння повернулося остаточно, мусимо з вами зробити ще точно таке саме кільце. 15 і 5 вузликів на оцій ниточці. Плетем. Проплели 15 і 5. Можемо закривати кільце. О, є. Бачите, плетіння повністю перевернулося, тобто повернулося у зворотному напрямку. Тепер знову будемо плести комбіновані кільця по 10 вузлів кожній половинці, з тією різницею, що у цьому місці нам потрібно буде приєднатися до попереднього ланцюжка. Я не робила з'єднувальні піко, тому приєднуватись буду прямо в серединку кільця. Бачите, я вам тут наклала відео, в якому пояснюю наглядно, чому, коли ми перевертаємо кільце на другий бік, ось бачите, я крючок ввела між кільцями, але на другій стороні він виглядає так, ніби він прямо посеред вузла виліз. І перший вузлик, ось подивіться, ще разок уважно показую, де я втикаю крючок. І перший вузлик, зверніть увагу, бачите, він ніби як починається з половинки вузла. Тобто йде таке зміщення, ніби як він недоплетений виходить. Тому, коли я буду втикати гачок навмання, я буду його втикати ніби як після 4-го вузлика. Але ми ж роботу з вами повертали, тому насправді він там на тій стороні втикнеться в серединку 5-го. Не знаю, зрозуміли ви щось чи ні, але якщо по-простому, то я просто на око втикаю гачок в серединку кільця. Роблю з'єднання. Ще разок зауважу, якщо ви новачок і ви не розумієте, що таке з'єднування, будь ласка, пройдіть у плейлист з безкоштовними уроками, там є це все дуже-дуже, як сказати українською, подробно, забула. Посилання на цей плейлист буде в описі під відео. Так. Доплетаю 5 вузликів після з'єднання. І все. Друга половинка комбінованого кільця так само складається з 10 вузлів. Все, 10 вузлів. Закриваємо кільце. Таким чином плетемо аж до кінця. Різниця буде в самому кінці, тому що нам потрібно буде сховати кінчики. І ще я вам хочу показати, як я добирала, доставляла ниточку, коли в мене скінчилася ниточка на зеленому човнику. Ось те, про що я вам казала, що можна поміняти човники місцями, якщо ви розумієте, що ниточки на ньому лишається менше. Так, я на нього додавала ще 2,5 метри нитки. Дивіться, що роблю. Просуваю кінчик
прямо в кільце. Останнє наше. І добряче притискаю ниточку так, щоб вона вийшла прямо між вузликами, отам, де ми затягнули кільце. Бачите як? О, є. Тепер оця ниточка у нас буде ховатися в одну половинку комбінованого кільця, а другий хвостик в другу половинку комбінованого кільця. В принципі, немає різниці, який саме хвостик, в яку половинку ви заховаєте, просто зробіть так, як вам здається правильним. Я от так укладаю кінчик між вузликами, верніше під вузликами, під прямий і під зворотний. Таким чином ховаю приблизно під 3 вузлика, в даному випадку я заховала під 5 вузликів і обрізаю ниточку. Ріжте сміливо, нічого там в нас не розплететься. Роблю з'єднання. Рахую собі 4 вузлика. Ну, взагалі, як я пояснювала, це буде 5-й вузлик, якщо дивитись по тій стороні. Так. Витягаю робочу нитку, просуваю човник, яким плету. Є. Доплетаю 5 вузликів. Другий. І третій, четвертий і 5-й. Є. Підтягую ниточку так, щоб мені було зручно. І точно таким чином ховаю оцей хвостик під вузлики другої половинки комбінованого кільця. Трошечки підрізаю, бо коротше ховати зручніше. Так само починаю зі зворотного. Кінчиком носика допомагаю хвостику улягтися отам під вузликами. Є. Ниточку рівняю, щоб вона точнісінько у мене починалася отам, де має починатися. Ну, все інше точно так само, не буду вже довго вам показувати. Сенс в тому, щоб заховати кінчик під вузлики. Ось він захований. Так само його обрізаю. Є. І закриваю. А спочатку так, треба ж доплести ще 5 вузлів. А після того вже я можу закрити комбіноване кільце. Так, доплела і закриваю. І все. Таким чином ми подовжили ниточку. Ось в цьому моменті, я казала, що в цьому, коли ви закрили кільце, можна човники поміняти місцями. Бачу, що в мене тут висунувся кінчик, то я його трошки підрівняю. Все. Нічого не стерчить. Продовжуємо плести до кінця. І ще хочу вам показати в самому кінці, як я ховаю кінчик. На перший погляд виглядає так, що ніби є трошки заморочки, але не дуже. Дивіться, останнє кільце я буду плести одним човником. І всі кінці я буду ховати під вузли перед останнього кільця. Тому тут вкладаю допоміжну ниточку таким чином. Отак, щоб цей хвостик дивився від мене.
під останні 5 вузлів правої половинки заховала. Бачите, куди? Так. Закриваю. Ця ниточка мені потрібна для того, щоб створити додатковий простір під вузликами, щоб потім, коли я буду затягати туди товстеньку свою ниточку, щоб кінчики пролізли легенько, щоб не було їм важко пропихатися під тією ниточкою. Тепер дивіться, плету кільце, в якому буде 5 вузлів, потім з'єднання, і потім цією ж ниточкою буду плести останні 15 вузлів. Другий човник я більше не використовую. До речі, можна було його обрізати, оцей жовтий човник, обрізати ниточку і хвостик заховати під вузли останнього кільця. Але я, чесно кажучи, не подумала про це. Ну, нічого страшного, потім я заховаю вже обидва кінчика під вузли перед останнього кільця. Так, роблю з'єднання і доплетаю 15 вузлів. Є 5 і 15. Закриваю останнє кільце. Дівчатка, ми з вами зробили основну роботу. І на цьому місці я зрозуміла, яку я зробила помилку, що не обрізала і не заховала ниточку від жовтого човника, але нічого страшного. Будемо ховати зараз. Для початку я беру тоненьку міцну ниточку і мені потрібно, коротше кажучи, замінити оцю червону на тоненьку, для того, щоб просто у місці, де будуть перехрещуватись ниточки мої, щоб не було так товсто, щоб вони легенько пролізли під вузлами. Так. Обрізаю все, що там має бути обрізано. І в мене лишається 2 зелені хвостика, які я переодіваю за допомогою гачка в мою тоненьку чорну петельку. Так, є. І дивіться, яким чином я їх буду ховати. Підтягую їх так, щоб їм було легко пролізти під вузлики, щоб вони починали туди заходити, ну, десь приблизно от звідси, від початку. Так. Щоб їм був простір туди пропихнутися. Молю, Господи Боже, поможи, щоб нічого не порвалося, щоб воно в мене все пролізло. Але ниточка ця настільки м'ягесенька, настільки вона легко проходить під вузлами. Коротше, я навіть не очікувала. Я вже була налаштована на саме гірше, але все пролізло. Допомагаю собі човником і все, можу спокійно обрізати. Нічого в мене більше не вилізе ні звідки. Все, дівчата, ось і вся робота. Все настільки просто. Милуємось, що в нас з вами все вийшло, так, як ми хотіли, рівнесенько, без хвостиків, практично без обриву нитки. Трошки я там доклала 2,5 метри, бо не вистачило. І все, переходимо до обшивки, до розшивки. Розшивати буду отаким поліестером. Чесно кажучи, не сама краща нитка, тому що дуже крутиться. Але мене привабила її міцність, її розірвати фактично неможливо. Зараз ви бачите, як я розрізаю мій браслетик.
Ну, класний він був, але не носився він мені в такому вигляді. Тому я розрізала, намагалася показати вам красу цих важких камінчиків, але не вийшло. Добре, щоб вони в мене не порозбігалися, отако кладу їх на тарілочку і починаю творити. Зараз я вам покажу 3 варіанти, як я планувала розшити. Це була моя така перша ідея. Взагалі я хотіла зробити отак, щоб намистинки йшли зигзагом. 3 вверх і 3 вниз. Але справа в тому, що у мене їх обмежена кількість, тільки 28 штучок, і мені просто не вистачить для того, щоб зробити повністю такий узор. Але ця думка мені дуже сподобалась, і я її обов'язково зроблю іншим разом. Спробувала ще через одну і спробувала в рядочок. І, чесно кажучи, в рядочок неочікувано мені прям сподобалось. Порівнюю зліва в рядочок, справа через одну. Розумію, що подобається і так, але в рядочок якось воно виглядає більш органічно, не знаю. Сподобалось мені, коротше. Тепер дивіться, починаю шити. В місце з'єднання отаким чином просуваю голочку, закріплюю в петельку. Є. Набираю камінчик на голочку. Камінчики пришивати легше, ніж бісер, бо в них більша серединка, легше голку просувати. Так, вкладаю в серединочку і тепер дивіться, голку ввожу знизу наверх в місце наступного з'єднання. Знизу наверх. Насправді ви можете робити так, як вам здається, буде більш гарно. Мені здалося, що отак буде гарно, але насправді я в цьому моменті ще дуже обережна, придивляюся, чи не потрібні додаткові вузлики. Пробувала ще бісер туди вкладати, але щось він мені не пішов, бо він відвертав увагу від камінчиків. Так, прикладаю другу. Дивлюсь, чи не стирчить ниточка. Думаю, чи може мені ще пройти назад ниточкою, але вирішую нічого не робити зайвого. Проходжу знов голкою знизу наверх. Нитка насправді крутиться, тому мені прийшлося тут вирізати багато моментів, де я руками її підправляла. Руками, почулося так, ніби роками. Є. Дивлюсь, щоб нічого в мене не провисало, нічого не стирчало. Перевіряю, що там в мене із зворотного боку. В принципі, все нормально, але щось мені здається, що ніби як трошки провисає намистинка. Бачите? Тому вирішую її закріпити міцніше. Для цього я пройшла її вперед і назад ще раз. Спочатку вперед, так само знизу наверх вивожу голочку. І потім пройшла її, бачите, провалюється. Показую тут вам, що пройшла її ще вперед і назад. І знову ж таки вивела голочку в цьому ж місці. І наступну намистинку я вирішила прошивати трошки по-іншому. Показую вам, що роблю ще один закріплювальний вузлик в цьому місці. І всі наступні намистинки я буду пришивати саме таким чином. Із додатковим закріплювальним вузликом. Зараз я вам покажу, як це роблю. Ось я вклала намистинку. Перший раз проходжу голочкою знизу наверх у місце з'єднання. І точно в це саме місце проходжу голочкою ще раз. Таким чином у мене ниточка закріпиться і не буде провисати. Так.
Притримую намистинку пальцем, підтягую ниточку добре, щоб нічого не провисало. І, повірте, так виглядає набагато краще, набагато міцніше воно буде триматися. Абсолютно таким самим чином роблю всі наступні. Так, знизу наверх. Це я вже показую вам, що я останню закріплюю. Саму останню. Ще раз в це місце. І, щоб не робити зайвих вузлів, я вирішую просто у цьому місці зробити обвиття. Зараз побачите. Такий закріплювальний вузлик класичний. Любуйся, яка в мене краса вийшла, дуже довольна. Так. Переживаю, як мені би це все закріпити, так, щоб воно не розпалося. Але вирішила довго не мудрувати, просто роблю петлю таку, і її двічі обкручую голочкою. Один раз. І другий раз проходжу в неї голочкою. І затягую. Але перед тим, як затягнути, виправляю ниточку, щоб у мене не було зайвих петель, щоб нічого не стирчало, і обережно затягую міцний вузлик. Проходжусь намистинку назад. Трошки туговато йде, але щоб ниточка не стирчала, я мушу її провести ще раз під з'єднання в намистинку. Ще раз вколюю під з'єднання. Одночасно роблю маленьке закріплення у петлю. Бачите? Отак. Ну, тобто, так само, як ми робили з краєчку, лише тільки один вузлик, не два. Так. І тепер мені потрібно пройти в намистинку назад. Вже голка не хоче йти, звісно, бо їх там вже 6 ниток, по-моєму, є. Так, є, пройшлася. Тепер можна обрізати ниточку. І не повірите, вирішили її підпалити. Запальнички в мене немає, тому підпалюю сірником. Любуюсь, яка в мене вийшла краса, красотища, просто не можу довольна. І вирішила робити зав'язочки. Дивіться, як робила. Відрізала ниточку довжиною 1,20 м. Таким чином продіваю її у 2 кільця. Бачите, як вона йде? Немає великої різниці, буде то на лице, чи то на виворотну сторону. Зав'язую вузлик, звичайний. Якщо ви будете розраховувати довжину, щоб плести такий самий ланцюжок, як я сплела, розраховуйте 6 довжин, які вам потрібні. Ну, тобто у мене ця косичка вийшла 20 см по ітогу. Тепер дивіться, дуже важливо, як її плету. Пальцями закручую від себе, а повертаю на себе. Таким чином я роблю собі, до речі, на волосся закрутку. Беру 2 пасмочка і тако закручую від себе і повертаю на себе. Кручу від себе, повертаю на себе. Це дуже важливий момент, якщо ви хочете, щоб ваша косичка не розкручувалась. Бачите, яка вона виходить? Хоп, від себе на себе. Закрутила від себе, повернула на себе. І все. Вона сама себе закручує і нічого при цьому не розплітається.
Трошки в мене вже заплітається язик, бо озвучую відео в час ночі. Так, 20 сантиметрів вийшло. Це все, що в мене лишилося із довжини 1,20 м. На цьому місці мені захотілося продіти намистинки. Продіваю спочатку одну частинку. Слава тобі, Господи, пролізла. Тепер за допомогою тоненького гачка простягаю другу половиночку. Є. І на цьому місці мені потрібно зав'язати вузлик, для того, щоб ця намистинка точно не злізла. Ну, в принципі, і все. Зараз я обріжу кінчики. І точно таку саму зав'язочку потрібно буде зробити з іншого боку. Дівчатка, оце і все робиться дуже швидко, виглядає ефектно. Можна використовувати хрусталь, можна використовувати штучні перли. Ну, подивіться на цю красу. Можна міксувати кольори, можна додавати бісер. Подивіться на ці зав'язочки, як вони виглядають класно, який вигляд класний мають. Таке воно миле, таке ніжне. Дуже класно, до речі, якщо отак зробити його в два ряда, тобто, щоб воно було ширше, або навіть поєднати два кольори. Клас. Я прям дуже довольна. Рекомендую. Якщо ви собі таке будете робити, відпишіться, будь ласка, в коментарях. Тут я показую, як я зав'язую. Звісно, такий чокер пасуватиме до бежевого, до коричневого, помаранчевого одягу, але під чорний теж дуже класно. І зараз ще покажу, як з білим буде виглядати. Клас! Дивіться. Ну прям взагалі дуже мені подобається. Поєднання отаке з кулончиком теж мені подобається. Люблю я цей кулон, до речі. Переливаються ці намистинки.